спочатку рулістик, малює спочатку форму рукоятки, потім вибирає брусочок, там лезо підбираю. Роблю ескізний такий план, вішую тут, потім по ньому там дотримуючись там клею. Це займає певний час. Це стабілізована деревина, хаб клиновий. Зараз ми пройдемо олію, подивимося, що буде в кінці. Тут війна почалась, тут такі все закидали. Тут ми ж перші дні ці їжі почали варити. Взагалі там майстерня превратилась в гам, тому що багато різать, багато там металеві, значить, попривозили з якихось строїв сусідніх швеллери металеві. Ми їх варили там, я взагалі в шоці. Після того почався період, коли ми почали ножі робити. Ну це не той період, не в той якоїсь такої творчої формації, а там багато, тому що дзвонять, особливо весна, це були шалені часи, тому що приходилось працювати від комендантської години до комендантської години. Сьогоднішній день, от із 24 лютого, тільки для військових. Точніше, я, звісно, пару ножів зробив там, хлопці просили зробити там на подарунки, але 99,9% на сьогоднішній день це для військових ми робимо. Перші дні робили виключно безкоштовно, із того, що якийсь хоч метал є в майстерні на той момент. Ніхто ж не попереджував, щоб запастись, щоб нормально. Далі вже хоч більш-менш, коли почались фірми працювати, де можна закупити метал, нарешті почали закупати. На сьогоднішній день робимо ножі для військових. Настільки військові ножі, ніж для військових. Тобто це не якась зброя, це в першу чергу помічник. В умовах, там, я не знаю, окопа, де хлопцям на сьогоднішній день, на жаль, треба багато, звертаються, роблю. Є прості ножі, я їх називаю помічник, які рукоятка обмотана паракордом, це шнур спеціальний. В тому плані, що, наприклад, ніж, от як сьогодні там робив, це рукоятка, на нього уходив достатньо багато часу там на певні процедури. Ті можна трошки швидше робити, ми їх робили там, не знаю, в день там більше десятки штук встигали робити. Ну, у мене пару хлопців було ще, які допомагали на різних підставах. То ми таких зробили, мабуть, більше 3000 штук за сьогоднішній день. А, мабуть, більше ніж там 600-800 штук було передано безкоштовно. Помічник, як більш простий варіант, ми порахували собі вартість десь в порядку 420 гривень. Інколи присилають там світлини, часто дзвонять, кажуть дякую. Хлопці, коли мали можливість, декілька історій цікавих розказали. У мене в 16-му році стався один випадок, після якого я зрозумів, що я буду робити в будь-якому випадку. Знайомий подзвонив, каже, ти знаєш, я через декілька годин уїжджаю туди, в АТО, значить, немає нічого. Я кажу, ти знаєш, от я зараз біля гарна стою, за пару годин я, ну, там, щось можу закінчити. Через знайомого передаю, він взяв ніж і передав йому от буквально на вході в потяг. Через два дні мені прислав смс. Він сказав, Роз, дякую, ніж спас життя, в ніж прийшовся осколок, він на груді тримав. Ніж поламався, там, ну, це, каже, там якесь поранення було, але фактично там може так стати, що дійсно і спасло життя цього хлопця. Ця інформація, вона так, ну, на мене певним чином повлияла. Років останніх, та, мабуть, 8-9, до мене звертаються з кіно і кажуть, дайте в оренду речі, щоб, ну, одягнути персонаж. І вийшло так, що через якийсь час виникла думка про костюмерну. Шоломів, це ж все, як би, тут ідуть табладунки, частина зброї, під словом зброя має на увазі, без властивості зброї, тобто не загострена, це, як це, макети зброї для зйомок кіно, для фехтування. Заготовки фальшона.
щоб впевнити, що воно якісно і надійно. Тут відсотків 50-80 зроблено мною. Відсотків, мабуть, 20-30 – це те, що я носив фізично на собі, в чому я воював. Війна почалась, я, от, чесно кажучи, так закинув. Пройде трошки часу, трошки не така вже буде, ну, такий темп роботи, значить, це все на місце поставиться, буде більш таким красивим. Я так, принаймні, дуже хочу, мрію там найближчим часом.